Всім привіт, друзі! Запрошуємо вас переглянути матч 11-го туру першої ліги жіночого чемпіонату України з футболу, де Полісся Житомир вдома приймає львівський Рух. Надцікавий матч для того, щоб вирішувати надскладну задачу. Це я говорю про господарок сьогоднішнього матчу. Погода не дуже, але жіночий футбол в Україні набрав такий хід, що випаровуватися буде вся вода, яка повелася на Житомирську область. Я в цьому фактично впевнений. Отже, друзі, останні приготування і вам останні приготування. Поставте лайк цій трансляції, хто вже зайшов, дочекався цього матчу в Ютубі. Для вас працює Ютуб-канал «Полісся Житомир». Вподобаєчку, підписалися і поїхали. Є за що боротися сьогодні господарям поля, адже, як каже керівництво клубу, сказало ще до минулого матчу, домашнього, що на нас попереду чекає 5 фіналів. І один з них було зіграно 6-0, Ладомир-2 було переможено у минулому турі, і залишилося ще 4 фінали для жіночого футбольного клубу «Полісся» для того, щоб закріпитися у топ-2. Нагадаю, зараз третю позицію посідає Полісся Житомир. Вже було давно, хтось каже, що це була і неправда, у жовтні команди на Львівщині зустрічалися, і 0-2 тоді гравчині Полісся 3 очки повезли додому. Юченко і Азізова вони забивали клубу «Рух». Є перша атака зліва і є перше вривання. Майданчик штрафний Руха. Скіли нам сьогодні буде демонструвати у Полісся. Ольга Рябовіл, номер перший. Анастасія Яремчук, третій номер. Ольга Інюшкіна, восьмий. Під дев'ятим Юлія Юрченко. Під один зону, які щільно вкриті водою. І з такою зливою не кожен дренаж світу впорається, я вам скажу. А тут у нас ще й штучний газон. 77-й номер, вривання, є пас на Козлюк. І трошки вона не встигає. Башанова тут на крок була попереду. Аплодуємо Тріль за її вривання. Ну, а Башанова, на жаль, зараз... Ой-ой-ой-ой-ой, Козлюк влетіла за інерцію в Башанову, і я думаю, що сама Варвара розуміла, що вона не встигає абсолютно вже, але жовту отримує. Ну і таке нечасто в футболі побачиш. Дуже нечасто побачиш. Ми бачимо, що Башанова не може продовжити гру. Чому я згадав про Жанну Волошин? Вона саме з Левчуком там на Бровці спілкувалася. Він дав якісь вказівки. І от Башанова не може продовжити матч. І для того, щоб прострілювати у штрафний майданчик. Але ж підбирання тут працює на гравчині Полісся. Довга діагональ. Удар! Гол! Тетяна Тріль! Ловить відскок від захисниці і розбирається, без зайвого вигадуючи, кладе красиво. Пропускає Оксана Лапчак. Ну, така заміна, звісно, що це стрес для польової гравчині, але що ти тут зробиш? Коли є вже коридор для удару і щічкою красиво в кут. Тут і для Башанової були великі проблеми, погодьтеся. Дивимось ще раз. Туди, на 11 метрів діагональ. І Наумич не зорієнтувалася цією скидкою. Це навіть не Наумич була, це Ястремська була, п'ятий номер. Тому що в лінію 4 захисниці стояли, але ж ця скидка знайшла саме Тетяну Тріль. Відверто кількістю вболівальників і вболівальниць. Ну, ось сьогодні погода така, що, я думаю, якби тут соцопитування тих, хто на полі зараз провести, чи не якщо до 90-ї хвилини, це буде злочин проти футболу сьогодні, і ми не побачимо те, на що розраховували точно. Простріл Наталю! Який момент! Клас! Програється, тому що, ну, не знає, що команда з Львівщини робити з м'ячем. З обробкою, як ми бачимо, все добре. Ну, а тут навіщо, так? Ну, і дуже цікаво виглядає
група друга. Так, тут удар є. Не у штрафному майданчику Козлюк. Підбирання. Знову окей, все з цим. І Січкаренко. Удар! Поперечина! Перекладина рятує зараз Оксану Вапшак у воротах. Атакувати час вже в завершальній власне, фазі показувати, на що здатні гравчині руху. Зараз є простріл. Лівим флангом запускає партнерку Тріль, а от партнерка не встигне до цього м'яча. Ну, дійсно, дуже важко було справитися з такою передачею, але на ривках Азізова класно працює. Якщо, звісно, завершальну фазу цього прийому взяти, то обов'язково. Зараз Юрченко віддає на партнерку. Знову там справа Мощенська. І що буде придумувати? Є подача! Вау, каркас сварі, цілує м'яч, Мущенська. Аут для гравчинь Полісся, але робила все правильно. Зараз статистом вона залишається. Телеграм women.polissia. І стежте за новинами. Епопея із законністю профілю вже вирішена. Що це було? Що це було? Хоч повтор. Які проблеми у Рябовіл могли бути і наскільки красиво одним елементом технічно було обіграно, яка улюблена музика у них, чи яку їжу вони їдять, а ви от прям хочете так стежити, то Інстаграм для вас, друзі. Башанову тренер, вона, мабуть, відчувала, що рефлекси то є для цього. Вхід у штрафний майданчик знову. І зараз для Лапчак немає проблем, тому що партнерка страхувала. Можливо, по такій грі, якби не було от таких от моментів. Зараз ще одна подача на дальню. А замикати хто буде? Азізова, мабуть, не. Вона вже в першому таймі зашкалює. І кількість входів у штрафний майданчик, чим зараз активно намагалася Мущенська зайнятися. Вже через центр Січкаренко. Один дотик на Тріль. Тріль б'є з лівої. Гол! Дубль капітанки жіночого футбольного клубу Полісся. І знову в кут. Цього разу вже з шаленої дистанції. Цього разу вже сама собі зробила момент. Бачимо, що Січкаренко в стіночку красиво. Яка обробка, який удар, зряче все. І тут вже склалися Лапчак, але ні зріст, ні технічний скіл реакційний. Так, він тут не має значення, що від газону ще м'яч залетів. Давайте просто подивимося, що зараз Мущенська придумає. Мущенська подає, знову на 11 метрів, знову є прийом, удар, рятує свою команду Оксана Лапчак, браво. Для того, щоб створити щось під завісу першого тайму і не чекати розмови з тренером у, власне, роздягальні. Ще один епізод, немає тут пенальті, але футболісток хоче на неї рівнятися, на молоду Морган, так, але зараз кількість футболісток зіркового статусу у жіночому футболі, мабуть, вже в 10 разів стала більшою. Так от у Тетяни Тріль я запитав, ну, можливо, зараз на когось рівняєтесь, на що Тріль спокійно, я б сказав, навіть по-житомирськи від... Хаві, Гаві, Мудрика і інші хлопці і дівчат. Дальній кут відкритий зараз. Класно, Гримак могла отримати шанс. І побачила вона цей дальній кут, але партнерки Рябовіл все зрозуміли і підстрахували. Удар! Гол! Мущенська за всі свої моменти вкладає в цей удар. Дуже класний епізод. Бачимо, що були проблеми тут, у гравчинь Полісся, але наскільки вони швидко нівелювалися захистом і наскільки швидко Мущенська була виведена на ударну позицію. Супер м'яч. Використовує вона, власне, і зріст Лапчак зараз проти неї. Ну і насправді було кілька варіантів, куди пробити. Але Мущенська вибирає один з найкрасивіших у ближній кут.
наскільки ж красиво м'яч опустився у ворота і наскільки задоволена Мущенська. Ну, лише вона одна, я думаю, всі болівальники і болівальниці Полісся. Зараз 3-0, пахне погромом вже, хоча дощ прибиває всі ці рецептори наші нюхові, але, повірте, пахне. Данильчук, 10 номер, Роксолана Марія Рибарук, номер 15. Удар! Класний удар! Ще один розіграш справа, отут з напівфлангу можна заходити, можна і під подачу віддавати. Зараз без проблем Оксана Лабди просто пропускається м'яч. І коли на півкроку там випереджає опонентка, рух не йде у обіграш. А зараз йде, не йде у відбір, а зараз йде в обіграш. Гримак виборюється м'яч все ж для руха. Є спроба дальнього удару, ну тут без проблем для Рябовіли. Прогавила, власне, цю передачу. То якраз у в'язкій боротьбі біля власного штрафного цієї настирності не вистачало у руха. Ну що ж, є момент, можна, але Гримак не користується. Це другий м'яч Тріль, комбінація дуже класно була розіграна, в один дотик там Січкаренко віддала, а тут в один дотик вирішила пробити і сам Олеш. Січкаренко видряпує в неї м'яч, партнерка. Так, Козлюк там ще й стикнулася із захисницею, але ж, ну відверто, на 55-го номера. Сабіна Азізова нарешті мала свій момент зараз і мала всі шанси, так, прийняти цей м'яч, але ж свіжі ноги активовано, ще 20 з гаком хвилин грати. Є подача, удару нема. Ну, поки що в 10-х рух на полі. Є закидання, треба поборотися і виграє, вигризає цей м'яч Гримак і не встояла на ногах, а й мало, дійсно. Тут на такому газоні не зрозуміло, що б Месі зробив. Щоб зараз він, до речі, тут зробив. Там же і Нюшкіна страхував. Ну, а Полісся одразу в ту ж хвилину відповідає. Удар! Вона вирішує в цій грі, і Тріль якраз дубль зробила за рахунок швидкості дій. Удар зараз, робота для Рябовіл, поки що спостерігала вона, як м'яч від Гримак пішов повз ворота, але щось. Віддає Кирик на партнерку, Азізова, точка, так. Проблеми, але так вийшло, що вона прокинула собі м'яч, пішла далі і пенальті. Трілля, удар! Це хет-трик, 75-та хвилина, гол! 4-0. Полісся збільшує свою і так шалену перевагу по грі. А капітанка жіночого футбольного клубу Полісся Тетяна Тріль оформлює хет-трик. Розвела по кутам м'яч і Оксану Лапчак. Було мало, можливо, більше шансів було, якби така армада приходила. Навіть воротарський майданчик, м'яч є, передача на Тріль, не проходить, Тріль зараз побореться, ні. Підбирає м'яч Кирик, Кирик, удар! Відбиває м'яч Лапчак, воно накручує суперницю. М'яке закидання, а можливо тут? Удар немає, немає удару, Азізова чекала до останнього, можливо, думав, що вона, Лапшак, рятує. Тріль знову підхоплює м'яч, да, тут що за королівство відскоків у штрафному майданчику руха, не дають змогу вийти з оборони гравчині Полісся опоненткам, а тут чому зараз не пробити, не зорієнтувалося Жигадло, але партнерка підстрахувала, Жигадло знову на партнерку, Кирик вже віддає в штрафний майданчик, знову Жигадло, хто бити буде, чи так допасуємо до 90-ї, вже зліва Азізова, Азізова під себе підбирає, шукає партнерок, ще одну обігрує, а в дальній закрутити, ні, віддає на Тріля, Тріль з м'ячем працює у штрафному суперниці, і, власне, дозволяють оброблювати, дозволяють отак от робити. Ще одна поперечка в цьому матчі, ну, класно, Кисельова увійшла в гру. І
є простір для гравчинь Полісся. Підбирання зараз є. І Сільова з м'ячем. Ще раз перевірить. Перевіряє! Гол! Дарина Кісельова, сімка Житомира, забиває. З другої спроби, з дальньої дистанції, ще більше часу в неї тут було розібратися, що і куди цілити. Давайте ще раз побачимо. Підбирає, відійшли захисниць, і це була фатальна помилка. І дальній кут відкритий у Лапчак, дуже красиво. 5-0. Красивий м'яч, погодьтеся. Однозначно. Тріль буде виконувати стандарт, удар по воротах. Тріль віддає на Азізова. Азізова підробляє під удар. Класно, тут можна бити з носка. Азізова заряджає вище воріт. Якби летіло під поперечку, то, звісно, що без шансів для Лапчак. А тут що? Тут виграється м'яч і вибиває його гравчиня. І, власне, дозволило продовжити гру. А зараз Тріль хотіло таким от ударом на покер піти. Ну і бачимо, що... Ще один епізод. Азізова котить м'яч. І котиться м'яч. Вибиває захисниця, але вибиває у гравчиню Полісся. Підбирання знову за житомирянками. І все, свистить Наталя Мамчур. 5-0. Вау! Хет-трик Тетяни Тріль. А ще Мущенська і Кисельова забивали в цьому матчі. Дякуємо всім, хто подивився цю трансляцію разом зі мною. Дякуємо дівчатам за класний футбол. Дякуємо за витримку. І віримо в те, що по хорошій погоді, власне, задум менеджмента гравчинь, тренера клубу, він спрацює. Три фінали Полісся попереду, третє місце у групі. Чекають вболівальники на виривання у топ-2 і на вихід до чемпіонського плей-офф. Мене звати Віктор Журавський, дякуємо всім. І в першу чергу захисникам-захисницям, завдяки яким ми можемо дивитися цей футбол. Любіть його, тому що він цього вартий. До побачення, слава Україні!